Сьогодні для Покровсько-Селидівського військкомату досить непростий день. Тут зібралися представники військкоматів та військовослужбовці з усієї Донецької області. Сьогодні ми відправляємо воєнобов'язаних, військовослужбовців, які раніше проходили срочну службу. Вони зараз називаються оперативний резерв першої черги, як говориться, тої воєнної частини, яку вони служили. Цель відправки для того, щоб повисити рівень тих приобретених знань, які вони отримали, коли служили в цих воєнних частинах. Як пояснив покровський комісар Валерій Біляєв, військова служба в оперативному резерві була створена за принципом шведської чи фінської армії, де військовозобов'язаний закріплений за певною частиною. І от ці от наші громадяни, вже, які демобілізувалися, вони живуть своєю мирною життю, працюють, але періодично, згідно цього закону, раз в півгода або раз в рік проходять учебні збори при цій воїнській частині. Для того, щоб не забули свої навички, для того, щоб вони пам'ятали свою техніку, своє оружие, щоб знали, де їхня коєчка стоїть. І в випадку мобілізації в течение суток вони повинні бути в цій воїнській частині. Так звані резервісти почали збиратися для відправки вже з самого ранку. Є тут і добропільчани, і дружківці, і жителі інших міст та районів. Покровчанин і шахтар Сергій Білоконь у свої 55 років був змушений знову надягати військову форму та йти на службу. Служив у 299-й бригаді тактичної авіації, воював в составі дикої качки на опорному пункті «Зеніт». Четверта ротація закінчилась. Вот, и сейчас вызвали на сборы. Повышение мастерства военного. Как вы думаете, что-то новое узнаете для себя? Ну, в армии всегда узнаешь новое. Там надо учиться всю жизнь. Навчання резервісти проходитимуть в учбових центрах, які розташовані у різних містах України. Конкретно город определяется, исходя из тех специальностей, которые будут готовиться. Ну, например, там, если артиллеристы, то они на одном учебном центре. Если это там летчики, на другом учебном центре. Если это пехота, танкисты, на третьем учебном центре. Ну, это вот такое, распределение вот такое. З початку року це другі такі збори, але вже заплановані і треті. Як визначає комісар, порівняно з першими, кількість службовців на зборах зросла. Це головним чином громадяни, які були призвані у першій хвилі мобілізації і демобілізувалися. Що ж до загальної кількості, то конкретних цифр у військкоматі не називають. Хіба що у відсотковому співвідношенні. В масштабах Украины эта цифра будет очень большая. Если взять Донецкую область, ну, приблизительно 10% от того количества это будут жители Донецкой области. А если взять Покровско-Селидовский военкомат, то 10% от Донецкой области это будет Покровско-Селидовский военкомат. І сьогодні по обіді усі ці 10% військовослужбовців вишикувалися на площі, вислухали напутні слова керівництва і автобусами відправилися до місць навчання. Слід зазначити, що впродовж цих двох тижнів за ними будуть збережені робочі місця та заробітна плата. Передбачена і зарплата від Міністерства оборони. По завершенню навчання військові повернуться додому, а хто забажає, піде на контрактну службу.